Морефайн М600. Розбираємо, допрацьовуємо систему охолодження. Спочатку знизу відкручуємо. Точніше, не відкручуємо. Знизу є ножки у нас, 4 штучки. Ось так вони тут сидять. Просто вони на клею, просто їх знімаємо. Під ними 4 гвинта. Ось таких. Раз, два, три, чотири. Знімаємо кришку. Тут бачимо систему охолодження. Вентилятор системи охолодження. Штекер. Знімаємо відсюди його. Далі. Перевертаємо нашого звіря. І тут є в нас два болти. Раз і два. Відкручуємо, щоб зняти верхню кришку. Відкрутили два гвинта. Тепер кришку потрібно трошки піддіти чимось, тому що так її важко зняти. Ось бачите, раз. І тут трошки вверх вона виходить. І можна вже потім. Я не на відео, вже потім її зніму, бо руки зайняті, так незручно. Зняли верхню кришку. Щоб зняти систему охолодження, потрібно відкрутити три гвинта. Раз, два, і ось тут під наклейкою третій. Із заводу дані гвинти зовсім не підкручені. Тобто в мене система охолодження туди-сюди ходила, бо вони були не докручені в мене. Щоб перед тим, як їх відкручувати, підставляємо знизу, держимо систему охолодження ось так руками. І потрошки починаємо по очереді відкручувати. Спочатку один чуть-чуть, потім інший, потім інший. Не так, що відразу один повністю викрутили, щоб нічого не погнути. Відкрутили три гвинта, і система охолодження у нас просто знімається. Блін, одною рукою незручно. Ось так ось. Ось просто вона, бачите? Така система охолодження. Загалом дуже слабенька система охолодження. Дві маленькі трубки. Вентилятор, який на максимальних оборотах взлітає. Дуже шумний. Загалом не рекомендую даної. Міні-ПК. Повернути б час назад, я б його не купив. Перегрівається. Розібрав кулер, хотів його змазати, думав, можливо, буде менше густий, але він навіть не змазується. Ні тут немає, ні під наклейкою, немає виходу, щоб його змазати. Можливо, він не змазується, але навіть якщо він не змазується, як його потім замінити, якщо він вийде з ладу? Китайці чисто красаво. Купи кулер. Зламався, купуй новий. Кулібін з мене ще той. Коротше, таке вийшло. Одоробло, не знаю. Якщо хоч один градус чи два воно скине, то я вже буду задоволений. Добавив радіаторів просто на клей. Раз, два, відламав ось три. Такий кусок виламав. Збоку. Тут чотири. Отут 5 і 6. Буду надіятися, що хоч трохи буде йому легше. Зараз міняю термопасту і будемо складати. Ну, результат у нас є. ЦПУ раніше було максимум 4400 балів. При цьому температура доходила 90 градусів. Зараз 75 чи скільки там. І в одноядерному було 570 чи 560, зараз 603. Саме головне, що температура у нас. Давайте ще раз відразу. Дивимося на температуру. 72, 74, 75, 76. 78. Не факт, що це у нас радіатори, звісно. Можливо, просто свіжа термопаста. Тому будемо дивитися, наблюдати.